ще раз подивіться, як тут зіграв Ксьонс. Мовальше Шиков так лише номер читав на футболці Ксьонза. І Ксьонз зайвий раз підтвердив, що на правій боці у чемпіонаті України я є одним з найкращих. Друзі, ну щось не ладно у штрафному майданчику Волині сьогодні. Ну, не діє цей механізм захисту Волині. А от у Костова сьогодні все добре. Показує він, що ось так. Все правильно його команда робила. Дуже багато для цього голу справді Ксьон зробив. 50-60, можливо, відсотків цього м'яча віддамо саме Ксьонту. Але Кені, як він прийняв, знаєте, як він суперника обіграв. Ну і це другий гол Івана Кені у поточному чемпіонаті. Олег Голодюк на ваших екранах. Він може тепер грою заспокоїти насправді. За рахунок свого розуму, за рахунок вміння читати гру, за рахунок вміння притримати м'яч, який корпусом, то наш Карпату не зупиняється. Пас Перес знову ж таки на Кенію. Кенія зашпортався, ледь не врізався у мур спини Ванчі Шикова. І як наслідок момент втрачено, тим не менш Ксьонц так не вважає. Ну, знову ж таки підключення Ксьонца до атаки, як і в попередньому турі і у матчі з Металістом. Тому що гольова передача на Кополовця була, знову ж таки, від Павла Ксьонца. Ну, один з найкращих асистентів виходить Павло Ксьонц у цьому сезоні. Анатолій Дем'яненко, задумливий тренер Волини. Ну, так є, що поміркувати, справді, коли рахунок 2-0, твоя команда програє. Степ, можливо, зараз щось Волині вдасться, проте там Даушвілі в очевидному підкаті і атаку Волини зупинити. Ну і Саша Ставич зараз занадто довго тягнув м'яч, розрахунку на те, що папір забіжить за спину захисників, зможе він додати йому передачу. Цього не сталося і знову перехоплення. Як же ж завелися в місті Карпати, зокрема Ксьонц. Ксьонц тут повноправний господар правого флангу, нікому він не дозволяє себе пошити у дурні. Передача на загострення. Вривався, до речі, Ігор Ощіп. Ще один захисник, який підтримує. Так, ви знаєте, це зупинить у межі, тому що це на газоні, до нього вже там прибігли лікарі львівського клубу. Вболівальники луцької команди приїхали, вони сьогодні завітали до Львова на Галицько-Волинське дербі, хоч їх команда програє, проте вони там в гарному настрої. Ну і зрештою заводять вони своїх улюбленців. Ось тут Кенія, здається, невдало приземлився на плече. Ну і повтор взяття воріт. Звичайно, це Даушвілі був, ну, два грузини. І це повтор взяття воріт другого з них. Анатолій Дем'яненко апелює до своїх захисників, мовляв, як так, хлопці. Ну а це Леван Кенія, автор другого забитого м'яча у львівських Карпатах. Ну, Даушвілі повернувся на поле без проблем. Ну, насправді 2-0 поєдинку проти Волині, з огляду на історичні дані, так, з огляду на характер цієї команди, це ще нічого не означає. Волинь може зламати хребет будь-якому супернику, перемінити хід гри на свою користь, але здається таке враження, що кураж словили гравців міські Карпат. Ну, ось це головна проблема Волині, яка навіть за центрполі виходить у другому таймі не часто. Зані. Ви знаєте, Анатолій Дем'яненко вже дві заміни провів. Ще вийти на поле там зможе воротар Максим Старцев, Ігор Стоба. Зараз атака Карпат. Атака Карпат, після неї про запасних. Подобяк на Голодюка, він віддає передачу. Олег Голодюк, знаєте, назад дивився, мовляв, можливо, не на мене ця передача була. Ну, безумовно, треба говорити про того, хто може допомогти, це Євген Павлов. Це з футболістів групи атаки, є лише Євген Павлов, також Ян Масло та Віталій Прендет. А я нагадаю, друзі, що генеральний спонсор трансляції – торгівельна марка «Біола». «Біола» буде першим. Ну, тим не менш, про запас Львова, мабуть, поки що говорити не варто, тому що грав команди йде, і команда веде гру, пише свій сценарій цього матчу, не зупиняється ні на мить. Мабуть, все ж таки отримали вони на горіхи від Ніколая Костова у перерві, тому що складалося враження по завершенню першого тайму, що Волинь була ближче до того, аби зрівняти рахунок, ніж Карпати до того, аби його подвоїти. Ось тут жорстко зустрічають центральні захисники Суботіча. Суботіч опинився на газоні, як би дивно це не звучало, кремезний нападник, зустрічав його Балажець, і Балажець отримує своє попередження на це.
стандарт на користь Волині. Ще раз дивіться, ну так, по хокейному зустрів його Балажець. Сиботич навіть не очікував, що хтось зможе проти нього настільки жорстко зіграти. І Мартин Богатінов вибудовує мур поблизу власного воріт. Ерік Бікфал підходить виконувати цей стандарт. Ну, говорили ми про те, що Бікфалві має гарні удари, це він вже доводив у цьому чемпіонаті, на старті сезону забивав з різних дистанцій. Ну, одразу 5-4 футболістів відправляє Богатіно в стінку, і якраз у стінку влучає Ерік Бікфал. Атака Волині продовжується, але там на перехопленні Голодюк, і Карпати можуть вирватися в контратаку. Даушвілі. Голодюк. Ось Волині не втратив м'яч, але залишив його у власних ногах, а не так була своєї команди. Перехоплено від Саші Стевича. Шуйков в центр на Душина Савіча. Савіч далі на Пилипчука. Ось Пилипчук останнім часом перебуває без м'яча. Лише те, що витріпає, те його. Невдалий пас від Сергія. Одразу ми змушені захищатися. І як же ж тут бездоганно грає Заняв. А мало того, що бездоганно було не точно, а пас вперед. Тут Суботіч біг і не добіг до цього м'яча. Ігор Пластун страхував там своїх партнерів. Мартін Богатінов вибиває вперед на Гладкого. Проте на Гладкого ця передача не доходить. Там господар Ванчишиков. Петр Заняв. Закидає вперед на Пилипчука. Можливо, зараз щось у Пилипчука вийде. Тому що в другому таймі ну, не такий активний цей півзахисник. Можливо, десь втомився. Можливо, десь, говорячи футбольною термінологію, наївся Пилипчук, тому що дуже часто він опинявся біля воріт суперника, навіс на дальню стінку, Бабир не встиг. Гостро, зараз гостро Волин діє в цьому епізоді, атака триває, Бабир, небезпечний простріл. Але там Балажець, всі, знаєте, негаразди в своєму штрафному майданчику прибирає. Ну і знову ж таки, бачимо, що Шандрук пішов вперед, Шандрук підтримує Бабура у його атакувальному почині. Щоправда, до небезпеки це поки що не призводить. Бабир, як і Пилипчук, перебуває без м'яча, та й переважно ось до цієї хвилини, та Волин переважно захищалася. Ось, можливо, зараз щось вийде. Савич, знову ж таки, дуже глибоко він опускається за м'ячем, за цією передачею. Пилипчук, навіс у штрафний майданчик, удар по воротах відбувається. Пробував Бікфалві. Ну, ви знаєте, і досі ми не бачимо у грі Даніеля Суботича. Ну, на голодному пайку Суботич грав. Дивимось повтор цього епізоду, коли Ерік Бікфал вибив. Ну, трошки іншого Даніеля Суботича очікували.